позитивні, тому що ми робимо це зимове перше для того, щоб діти прорисували. Всю зиму ми 3 місяці відіграли великий футбол, це для 11-го року, це я рахую, це нормально. 8+1, на слідчий рік, дай Бог, щоб все було добре. Будемо переходити на 10+1. Ну, самі позитивні емоції, які можуть бути, тому що діти всю зиму провели на вулиці, це і загортовувалось, і характер загортовувався, і якісь ігрові кондиції налагоджували. Спортивної школи міста Старокостянтинова. Команда наша називається «Вікторія». «Вікторія». Так. Вона в нас існує 4-й рік. Хлопці прогресують. Аналогічний турнір минулого року ми не попали в фінальну четвірку. Працювали, зробили висновки над помилками. І наші висновки виявилися успішними. І дякуючи в якійсь мірі хлопчикам, які проявили і вольові якості, і майстерність на даному рівні, і стали переможцями. Дуже приємно, дуже і рухаємося далі. Це таке, дитячий футбол нестабільний. Сьогодні перемога, завтра треба в 2 рази більше працювати, щоб зберегти ті результати, які досягли. З усіх ігор, як на вашу думку, яка була найважчою? От сьогодні була найважча гра. Суперник достойний, технічний. Видно, що тренер команди суперники теж на правильному шляху. Хлопчики досить перспективні, технічні. І дуже було приємно грати. Тим більше вагоміша наша. Ну, сьогодні програли. Скажи, як тобі сьогоднішня гра? Чи важко було? Було важко, тому що в команді супротивників діти були 2010 року, ми 2011. Не вистачило нам командної гри, напевно. І ми не виконували підказок тренера, який він нам давав. Всім привіт, саме я, Олег Мамчур. Ми грали проти США-1. Команда Вікторія Старокостянтинів. Команда Вікторія Старокостянтинів грали проти США-1. Виграли їх 2-0. Це був фінал. Фінал був. Ми зайняли перше місце. Було сложно грати, в другому таймі щось сложніше було грати, але ми виграли, ми старались і зайняли перше місце. Як взагалі цей турнір легко пройшов, чи були дуже важкі якісь ігри? Ну, нормально. Нелегко і не тяжко. За 3 роки перший раз побідили, перше місце. Ми постійно в фінал виходили. І в друге місце. Слава Україні! Героям слава! Молодці! Як ви знаєте, сьогодні якраз день пам'яті Героїв Небесної Сотні. 8 років тому розпочалася Революція Гідності, відбулися трагічні події, загинуло багато наших українців.
боротьбі за незалежність України. Тому, будь ласка, дайте хвилиночку уваги і шану погибли героям. Хвилина тишини. Дякую. Ну і ми розпочинаємо наше нагородження. Зимова першість, яка тривала більше 3 місяців. Відкрита зимова першість. Нас приймала участь 10 команд юнаків 2011 і молодших років народження. Багато було ігрових моментів, багато було цікавих матчів, багато голів, багато емоцій і хороших позитивних таких подій. Прийшла пора нагородити учасників та призерів наших змагань. І за участь нагороджується за 4 місце команда міста Красилів. Красилів, капітан власник. Трошки розстроївся, нічого, перемоги попереду. Найкращим гравцем команди визначено Садовського Єгора Красилів. Третє місце посіла команда «Новатор» і найкраще. Капітан команди тримає теплом. Давайте подивимося. Команди ДСШ номер 1 найкраще визначено. Королюк Остап. Ми, звичайно, команда ДСШ 1 посіла 2 місце. Команді Вікторія залишився всім нам, що колеги. Команда, яка стала чемпіоном, дякую вам усім. Одівайте медалі, будь ласка. Одіваємо медалі, зробимо загальні фото на воротах.